Благодійний проект «Шляхетна пачка» запрацював в Україні. Мета – допомогти малозабезпеченим сім'ям. Акція в нас проводиться вперше. Благодійники, котрі хочуть долучитися до акції, мають можливість обрати сім'ю на сайті шляхетної пачки. А також там можна дізнатися, які речі або ж продукти потрібні для того, щоб спільно з волонтерами підготувати благодійний подарунок. Успішні чернівчанки розвивають благодійність у Чернівцях за сприянням польського доброчинного товариства «Весна». Наразі ми до Нового року охопили дві родини. Це одна багатодітна родина, де є четверо діточок, а друга родина – це мама одиначка з синочком. Ми, знаючи їхні потреби, ми сьогодні готуємо ці подарунки для них. За словами волонтерів, проект надає одноразову допомогу малозабезпеченим сім'ям для того, щоб дати їм можливість повірити в себе. Це є благодійна акція, яка вже 18 років проходить в Польщі. І за цей час більше 16 тисяч сімей в Польщі отримали допомогу. Мова йде про сімей, які опинилися в тяжкій ситуації і яким потрібна допомога, щоб вони могли вийти з цієї ситуації самостійно. Це є мудра допомога. Ключова ідея проекту – це мудра допомога – забезпечити сім'ю необхідним мінімумом та змусити повірити у свої сили. Люди, які потребують, які не мають за що жити, які складно живуть, в яких недостаток грошей, фінансів, продуктів, а інші мають трошечки більше. І нам треба ділитися, треба допомагати один одному і творити добро. До благодійної акції долучаються також діти. За словами Наталії Філіпчук, це тішить, що вони вчаться творити добро змалечку. Дуже велико, що в клубі «Успішна чернівчанка» є традиція долучати наших дітей, дітей нашого клубу до всіх благочинних проєктів і акцій. І вони змалечку вчаться ділитись добром. Вони плекають в своїх серцях цінності, які доносять іншим діткам. Я пишаюся, горда тим, що наші діти завжди радо долучаються до всіх добрих ініціатив. Івана Черней, Якуб Алію, Максим Демко, Чернівецький промінь.